ситуации. Что-то не подходит нашей жизни. Так, депутаты. Куда вы еще начинаете с ним? Честно, я отрывал таким чином. Было 10 против, 4 утримались. У них есть люди. Да, 65 минус 14, 51 голос. Дуже популярна цифра на останніх сесіях. Минулий раз теж був 51 голос. Але рішення прийнято. Шановний Володимир Борисович, рішення оголошено керівником Чорної лічильної комісії зовсім відрізне від того, що ви сказали. Тому є пропозиція поставити на переголосування. Поверніть. Сесія не закінчила роботу. Поверніть. Повертайте, просьба повернутися до зали. Якщо дуже хочеться, будь ласка. Але було так. Так, депутат комісії. Чорна комісія. Що ми неправильно читаємо? 10-4. Да? 10-4. 10-4. Да. 10-4. 10-4, 51. Ну, понятно. Просимо не виходити з очі. Там вже всі вийшли. Є пропозиція переголосувати. Інформація голови лічильної комісії не зрозуміла, який правильний варіант. Перший чи другий, а може буде третій. Другий варіант, будь ласка.